Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 20 нових випадків COVID-19. Коронавірус підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського та Павлограду. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. У регіоні вже провели понад 15 тисяч лабораторних досліджень. Захворіли на коронавірус 895 жителів області, 199 вже одужали, 18 померли. Кафе і ресторани можуть запрацювати від 10 червня. Про це на брифінгу розповів очільник МОЗ Максим Степанов. За його словами, у міністерстві із розумінням ставляться до підприємців, які прагнуть відкрити свої заклади, але епідеміологічна ситуація в Україні наразі цього не дозволяє. Нагадаємо, зараз на літніх майданчиках ресторанів і кафе дозволили перебувати за столиком не по дві людини, а до чотирьох. При цьому залишається необхідна відстань у 1,5 метра між місцями для сидіння. Якщо ми говоримо про кафе і ресторани, зараз можлива перша робота відкритих терас, окрім того, працювання на виніс. Те, що стосується повноцінної роботи ресторанів та кафе, це можливо починаючи з 10 червня. Ми з розумінням ставимось до прохання наших підприємців щодо повноцінного відкриття, але те, що стосується епідеміологічної ситуації в Україні, на сьогоднішній день і тих заходів, які проводяться, вони не дозволяють відкриття, повноцінного відкриття цих закладів. Дніпропетровщина – лідер серед інших регіонів України за кількістю сонячних електростанцій на приватних будинках. Наразі їх понад 3 тисячі. За цим показником область випередила навіть столицю. Встановлюють панелі і на даху, і на землі. Стрімкий попит на енергію сонця пояснюється просто. Люди самостійно забезпечують свій будинок електроенергією, а надлишок продають у єдину мережу за зеленим тарифом. Про інвестиції у відновлювану енергію світла. Більше знає наша Марія Бон. На Дніпропетровщині сонячні електростанції зводять не тільки великі інвестори. Встановлює панелі на дахах та на подвір'ях своїх будинків і населення. Панелі, які генерують електрику, давнішня мрія пані Анни. Жінка розповідає, аби встановити їх, кошти збирали з чоловіком не один рік. Тим літом вирішили, сіли з чоловіком по... спілкувалися, вирішили, що, мабуть, треба вже починати, тому що, по-перше, це якась енергетична незалежність, а по-друге, можна трішки підзаробити, тому що у нас зелений тариф. На подвір'ї родини Кобезів 14 сонячних панелей. За місяць вони генерують майже 700 кВт-годин електроенергії. Цього достатньо, аби забезпечити потребу будинку та ще й продати до загальної мережі. Споживання електроенергії, в принципі, у нас не збільшилось. От ми як споживали десь 150-170 кВт за місяць, так у нас і залишилось. Ну, а за рахунок того, що тепер у нас її більше, то ми на ній заробляємо, звичайно. До тих, хто прагне встановити сонячні панелі на своєму домі, є вимога. Максимальна потужність приватної електростанції не має перевищувати 30 кВт. До того ж, треба зібрати пакет певних документів. Це на обладнання, технічні документи, право власності, паспорт, копія кода. Обов'язково потрібно відкривати хазяїну даного участка, даного домогосподарства, счет в якому-небудь банку. Здається все це з технічними условиями, з картою підключення в місцевий РЕС для підключення к системі вже. Вони приїжджають, перевіряють відповідність всім необхідним документам, через определене час підписується договір зеленого тарифу, ІСС вважається офіційно включеною в енергосистему самої України, самої місцевості. Фінальна ціна сонячної електростанції залежить від типу панелей, каже фахівець. Найбільше користуються попитом мережеві електростанції, адже дозволяють заробляти. Щоправда, їхній недолік – вони не можуть бути самостійним джерелом енергії. На відміну від автономних станцій, які мають спеціальні акумулятори і енергію накопичують. Можуть використовувати заряд, коли немає сонця чи в разі аварійних ситуацій. В принципі, вся система можна, якщо небольшая станція, там от 4 000 доларів, і якщо велика станція з хорошими інверторами, з хорошим моніторингом, з якісними дорогими панелями, то ціна може достигати 30 000 доларів. Уже із розрахунків
те, которые мы делали, становится ясно, что срок окупаемости что дешевой станции, что дорогой станции умещается примерно от 3 до 6, до 7 лет. Домогосподарства, які самостійно генерують електроенергію для власних потреб, називаються просюмерами. Цьогоріч таких в області стало на півтисячі більше. Дніпропетровщина лідирує за кількості сонячних електростанцій у приватному секторі. Регіон випередив Тернопільську та Київську області. На сьогодні вже більше 3200 домогосподарств скористалися цією можливістю і відповідно поставили сонячні панелі. Загальний обсяг виробництва електроенергії з цих панелей за рік перевищує 78 мільйонів кіловат-годин. Це дуже значний показник. За поточний рік, за перший квартал поточного року, жителі, тобто домогосподарства, які встановили ці панелі, вже заробили 56 мільйонів гривень. За перший квартал 2020 року власники домашніх сонячних електростанцій виробили понад 16 мільйонів кіловат-годин зеленої електроенергії. Це вп'ятеро більше, ніж за аналогічний період 2019-го. Цей показник дорівнює річному споживанню електроенергії міста Тернівки. Найбільше об'єктів на півдні області, які вважаються сонячним портом. У Новомосковському, Широківському, Апостолівському та Нікопольському районах. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Уже відкрита реєстрація на додаткову сесію ЗНО, яка пройде з 24 липня по 10 серпня. Відкриє її тестування з математики. Реєстрація до 9 червня. Право на реєстрацію в додатковий період мають ті, хто через поважні причини не зміг зареєструватися в основний період, брали участь в АТО або проживають на тимчасово окупованій території. Зареєструватися на додаткову сесію ЗНО можна на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Результати повідомлять до 14 серпня. Основна сесія ЗНО відбудеться з 25 червня по 17 липня. До незалежного оцінювання допускатимуть учнів без ознак респіраторних хвороб та в захисних масках. Жертва і вбивця знали один одного. Як з'ясувало слідство, 12-річний Родіон, тіло якого знайшли у напівзруйнованому корпусі обласної психіатричної лікарні на житломасиві Ігрень, знав свого кривдника. Це ж підтверджують і свідки. 65-річний чоловік спочатку пригощав хлопчика цукертками, а потім безжально вбив. На місце загибелі Родіона місцеві мешканці зараз несуть квіти. Про нові обставини трагедії. Далі в сюжеті. 12-річний Родіон Волков зник в день 16 травня. Він пішов гуляти, а о 19-й повертався додому через подвір'я психлікарні. Однак уже через годину на дзвінки не відповідав. Рідні забили тривогу і викликали поліцію. 17 травня близько півночі надійшов виклик спецлінії 102. Дзвонила жінка і повідомляла, що зник її онук. Він не прийшов додому. Його стали розшукувати серед друзів, знайомих. Втім, ніяких результатів не було. Хлопчик не відповідав на дзвінки, ніхто не знав, де він. Взяти правильний слід поліції допомогла камера відеоспостереження, встановлена в одному з місцевих магазинів. Вона зафіксувала Родіона у компанії чоловіка похилого віку. Мальчик гуляв по відеокамерам, які були взяты в магазине, они вместе что-то там покупали, значит, шли мимо нашего разрушенного здания, ну, очевидно, туда зашли, там, или он его заманил, там, конфеты какие-то поесть, что это было, 8 часов вечера, то есть достаточно много людей было вокруг. Ось на цьому місці, де зараз лежать квіти, знайшли тіло 12-річного Радика. Хлопчика спочатку зґвалтували, а потім вбили. До свого дому, який знаходиться тут зовсім поруч, він не дійшов якихось усього 100 метрів. Коли правоохоронці обстежували територію медзакладу, натрапили на саморобне приміщення. У ньому спочивав невідомий чоловік. Сказав, що він зниклого хлопчика не знає. Та засумніватися в його словах змусила кров на обличчі. Той до них виходив, натягаючи штани, і повідомив, що він нічого не знає, нічого не чув. Але поліцейські побачили, що в нього на ліжку така купа одягу знаходиться. Вони вирішили перевірити, що там, стали розгортати і от виявили таку страшну знахідку. Втім, кажуть місцеві, цей злочин не випадковий. Насильники жертва були знайомі.
Это не спонтанное убийство этого человека, если его так можно назвать, который сейчас уже, слава богу, находится под стражей. Его здесь знают практически все дети. Он проводил много с ними времени и был замечен неоднократно возле подъезда, где мальчик погибший жил, он ему там помогал велосипед ремонтировать. Цей дикий випадок переповнив терпіння місцевих мешканців. Вони звернулися до обласної влади з вимогою знести руїни, які таять небезпеку. Подписи були зібрані, обращення ми вже відправили через сайт, воно зареєстровано. Його прийняли, воно на розсмотренні. И вот озвучили дату, когда нам дадут ответ, и кто ответственный. 4 июня 2020 мы должны получить ответ. Ответственный за это обращение Департамент охраны здоровья облдержадміністрації. В облдержадміністрації, на чиєму балансі знаходиться занедбана будова колишньої лікарні, будь-що коментувати відмовилися. Тільки зазначили, з будівлі виселили всіх ще у 2004 році. Плану з відновлення або знесення конструкції поки немає. Трагізму додає той факт, що саме в цій психіатричній лікарні працює бабуся Родіона, з якою він жив останнім часом. Для неї це подвір'я тепер назавжди зостанеться сумним нагадуванням про онука. Він марив футболом і грав за місцеву дитячу енергію. Талановитий гравець і вірний друг, таким його запам'ятають у команді. Запам'ятався він дуже і дуже життєрадісним чоловіком. Зі всіми спілкувався, зі всіми дружив, ладив зі всіми. Очень как бы льстило то, что он приезжал в Приднепрос на тренировки аж с игрений. И тренировки практически никогда не пропускал. Друзі у пам'ять про Родіона створили кліп. Поки триває досудове розслідування, підозрюваний знаходиться під вартою. В установі виконання покарань він пробуде 2 місяці. Такий запобіжний захід обрав Самарський районний суд Дніпра. Вбивці педофілу загрожує довічне позбавлення волі. Хоча це вже не поверне юну душу. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Карантин триває, а значить і літні дніпряни все ще потребують допомоги. На сьогодні у Дніпрі майже 11 тисяч мешканців, якими опікується міський територіальний центр. Тут надають людям похилого віку майже 40 видів послуг. Зараз здебільшого дбають про містян вдома, кажуть у терцентрі. Соцпрацівники купують підопічним продукти, допомагають прибирати житло і готувати їжу, платити за комуналку. А коли карантин закінчиться, терцентр відновить і інші послуги. В отделении представлены такие услуги, как лечебная физкультура, профилактический массаж. Применяем такие услуги, как арт-терапия, как песочная терапия, как музыкальная терапия. Создаем тематические какие-то встречи, на которые приглашаем писателей, поэтов. Енергоефективні і яскраві. В Дніпрі на Січеславській набережній модернізують вуличне освітлення. Старі світильники вже не витримували напруги, кажуть у Міськсвітлі. Тому вирішили замінити їх на світлодіодні, які ще й енергоефективні. Один світильник дозволить заощаджувати майже 1000 гривень на рік. Роботи у 2 етапи. До кінця травня комунальники зроблять нове освітлення від Мерово-Херсонського мосту до вулиці Ливарної. А до середини червня завершать ділянку від вулиці Ливарної и до центрального мосту. Мы планируем произвести замену 113 кронштейнов, будут установлены новые оцинкованные кронштейны. Также планируется установить 134 светодиодных светильника мощностью 120 Вт и протянуть новую линию самонесущим изолированным проводом около 4,5 километров. Данные светильники такого же типа были установлены ранее нами на улице Криворожской. Получили хороші відгуки від громадян. Нехай у вашому житті буде якомога більше світла. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить.